Ось ця електромашина для механізованого завантаження твердих побутових відходів працюватиме у містах Євросоюзу. Міністр інфраструктури Володимир Омелян з великою цікавістю відразу йде оглядати вантажівку зсередини, адже вважає, що екологічний транспорт – це перспективна ніша для України, яку без сумніву першим зайняв саме Богдан Моторс. Я вдячний колективу заводу і цим людям, які зробили це в рекордні терміни. Насправді, тільки розробка автомобіля такого класу могла тривати декілька років. А цей автомобіль розроблений і вже готовий до експлуатації з лютого місяця. Це ще раз доказ того, що в Україні можливо все. Просто треба вірити, хотіти і зробити. Створенню цього екологічного транспорту директор автоскладального заводу «Богдан Моторс» Дмитро Писаний завдячує саме колективу. Керівник підприємства впевнений, що це лише початок великої роботи з виготовлення електровантажівок. Адже, як відомо, від 2025 року у містах Євросоюзу планують заборонити рух транспорту з дизельними двигунами. А це означає, що попит на техніку однозначно буде. Вибір банки нашого підприємства як виконавця цього замовлення свідчить про те, що фах наших спеціалістів дуже високий, потужності нашого підприємства відповідають стандартам європейським, тому ми налаштовані виконувати ще більше такої продукції. Генеральний директор данської компанії-замовника Расмус Банке дуже задоволений такою співпрацею. Стверджує, налаштований у рамках масштабного контракту замовити цілий серійний випуск електровантажівок у луцького заводу «Богдан Моторс». Хочу дуже подякувати «Богдан Моторс» і його працівникам, що спільними зусиллями ми зробили і провели інженерну колосальну роботу і випустили повністю електричну вантажівку. Тож, сподіваємося, що в майбутньому ми будемо робити більше таких продуктів. Орієнтовна вартість одного такого красення – 400 тисяч євро. Однак все залежить від деталей, каже директор «Богдан Моторс» Дмитро Писаний. А для того, щоб тут можна було створювати техніку європейського зразка, інвестувати довелося у сам завод. Є менш дорогі, є якісь завдання, де вона повинна їздити 200 кілометрів без підзарядки, десь майже 100 кілометрів. І це дуже сильно впливає на собівартість цієї вантажівки. Ми інвестували в завод, власник в завод інвестував, дуже великі кошти. Це порядка 200 мільйонів доларів. От то, що ви сьогодні побачили, оці нові корпуса, оці обладнання, на якому виготовлялася ця вантажівка, це дуже велике інвестування. Ця електровантажівка здатна розвивати швидкість до 80 кілометрів за годину. Без підзарядки може проїхати 220 кілометрів, а термін її експлуатації сягає 12 років. Також вона обладнана комбінованою вентиляцією, водяними опалювачами, системою відеонагляду та кондиціонером. До слова, завод «Богдан Моторс» вже давно виготовляє електробуси для Польщі, кузови для Франції, а найсучасніші тролейбуси підприємства курсують містами України та Європи. На жаль, за винятком Луцька. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.